Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі програма «Розмова на тему» в студії Нелі Толмач. Традиційно у цій порі я запрошую вас до бесіди, присвяченої творчості наших талановитих земляків. Справа в тім, що вересень місяць творчо насичений. Всередині місяця у Єланці на сцені районного будинку культури відбулося яскраве, захоплююче дійство – огляд фольклорних та вокальних колективів «Троїсті музики». А сьогодні до нашої студії завітали переможці – Володарі Гран-прі. З великим задоволенням до вашої уваги я хочу представити учасниць фольклорного вокального колективу «Калужаночки», керівник Тетяна Кваша, а також учасниці Тетяна Кряшко, Наталя Татарчук та Наталя Сірик. Я вас вітаю, таких гарних, красивих. У нас, знаєте, студія така урочиста, святкова сьогодні. І вітаю зі святом в тому плані, що ви переможці. Дякую. Ви перемогли. Але для початку, для того, щоб познайомити наших глядачів з вашою творчістю, давайте зазирнемо трошки до історії колективу. І до вас, Тетяна Петрівна, я хочу звернутися, наскільки давньою є історія колективу «Калужаночки»? Колектив нашої «Калужаночка» вже працює 25 років. Чверть століття. Це багатий досвід. Костяк у нас, ми з Наталією Петрівною, а учасники до нас приходять і буває, що уходять. Ну, ми кожному учаснику дуже задоволені і раді завжди новому учаснику. Так, людині, яка бажає співати, чи у вас не лише вокального напрямку, у вас і театралізовані постановки, тому що в рамках цього заходу, про який сьогодні ми говоримо, ви показували обрядове дійство театрального плану. У нас є гурток театральний, і на основі цього ми співаємо і драматизуємо самі, працюємо в цьому напрямку. Скільки вас сьогодні в колективі? У нас 6 чоловік. Так. Це основа основ. Це основа. Як часто змінювався склад колективу? Тому що ви кажете, приходять, але кістяк сьогодні ми бачимо, да, так? Да. Ну, часто. Ну, як? Ну, все поповнюється гурток чи колектив і... Ясно. Наталя Петрівна, ви директор сільського будинку культури. Так. Розкажіть, будь ласка, трошки про ваше село, де воно знаходиться, і наскільки воно багато творчими традиціями. Село Калуга розташоване на лівому березі річки Висунь. Село мальовниче, зелене. А співуче цього вже не передати, не переказати. Я думаю, що колектив «Калужаночки» тому є доказом. Як говорила Тетяна Петрівна, у нас постійно міняється, ніби змінюється, да, колектив. Був такий час, ось ми кілька років тому назад їздили у той же самий Єланець, у нас у колективі тоді було 12 чоловік. 12, бачите? Да. Крім старшого покоління, я вважаю, що ми старше покоління, у нас дуже було багато молоді, і це було відмічено членами журі. Так. От, село в нас співуче, дуже співуче. Ну, на превеликий жаль, от такий час, що це в зв'язку з тим, що будинки культури погано у нас там опалюються, от менше народу ходить, да? Хоча на концерти у нас завжди повен зал. 320 місць у залі, так що в нас всі є. Ми виїжджаємо з концертами навіть на периферію, нас запрошують. І до себе приймаємо гостей, їздимо на районні, на обласні. Березнагувати, так? Да. На цих сценах ми вже побували. Тетяна Васильівна, для вас захід «Троїсті музики» наскільки був цікавим? Що для себе сьогодні ось можете пригадати? Тому що емоції вже уклались, можна сказати. Можна проаналізувати те, що відбулося? Ну, як для мене особисто, цей захід був дуже таким цікавим, бо я в колективі хоч уже і багато років, але перша я поїхала туди. То для мене було це дуже цікаве. По-друге, я працюю вчителем, і свої традиції я передаю своїм дітям. Діти зараз цікавляться
національною культурою, вивчають символи держави. І тому діти, яких я навчаю, теж відвідують ваші сільські концерти. Мої концерти. І теж ходять в гурток, теж діти співають у класі. Класно. Шановні друзі, а саме зараз я хочу вас запросити насититися у тою атмосферою, яка була на святі, тому що у нас є можливість переглянути відеосюжет зі свята «Троїстя музики». Давайте дивитися. Свято розпочалось веселою, яскравою ходою усіх учасників фестивалю, які прямували до сцени під оплески глядачів. Це не просто свято, це великий культурний захід. 15 районів, 20 колективів доводить те, що цей захід не можна скинути з порядку денного і не варто такі заходи забувати. Їх варто проводити, тому що після цього ми стаємо розуміти, що ми дійсно українці, що це наша самобутність. Організувати такий великий захід допомогли Єланівській райдержадміністрації, депутати обласної ради, управління культури, релігії і національностей Миколаївської облдержадміністрації, заслужені працівники культури, усі, хто небайдужі до народної творчості та пісні. Пісня – це душа народу, а добрі народні традиції створюють той фундамент, на якому будується щасливе життя людей. На обласному огляді фольклорних колективів та ансамблів «Троїстя музики» були представлені народні пісні і традиції весільних днів, які з любов'ю відновили артисти. На кращих з колективів чекали нагороди і гран-прі. Гран-прі колектив той отримує, який витримав аутентику, тобто побутовість свого краю відтворив, свої національні традиції свого краю. Не просто любити свою країну, треба знати її коріння, її звичаї, її обряди. Адже саме вони приховують в собі серце країни. Сьогодні молодь не знає наших обрядів, не знає наших звичаїв. В школі, мабуть, дуже мало сьогодні приділяють уваги саме народознавству. І в нас прийшла така думка, дійсно сьогодні підняти саме такий обрядовий захід зробити для всього нашої області, і люди дуже зацікавились. Кожен район має свої особистості, свої перлини народних обрядів, які демонстрували колективи глядачам і журі. А їхні старання були відзначені за заслугами. Усі колективи кращі, отримали дипломи та спеціальні призи. А найкращий фольклорний ансамбль «Калужаночки» Калузького сільського будинку культури був відзначений найвищою нагородою – гран-прі. Гран-прі – це дуже велика нагорода, і треба було багато працювати, щоб її отримати. А ви взагалі, ви думали, що ви отримаєте гран-прі? Ні, ну ми надіялися. Ми вперше приїжджаємо на такий фестиваль, не вперше, а гран-прі отримали вперше. Учасники та організатори фестивалю «Троїстя музики» сподіваються, що і в подальшому цей захід збиратиме все найкраще, що є у народній творчості. Бачите, наскільки свято і сьогодні, скільки вже майже два тижні минуло, да, від того, що дійства, що відбулося в Єланці, а воно захоплює і сьогодні, і зараз, і цієї миті якось така атмосфера святкова відразу створюється. Не сподівалися на гран-прі? Ні, але дуже готувалися. Дуже хотіли і старанно готувалися. Я думаю, що безумовно вразили журі. Між тим, давайте поговоримо про те, що ж ви показали. Тому що кожен район представив своє обрядове весільне дійство. І думаю, що кожен район просто зібрав вершки, найкраще показав. І уявіть, із такого багатого асортименту, що було представлено на розсуд журі, треба було обрати кращих з кращих. І березноговатці проявили себе найкращими. Давайте говорити про те, як ви створювали цей обряд, звідки збиралася інформація. Тетяна Петрівна, до вас. Ну, перш за все, ми дійсно піднімали, входили до своїх старожимців, піднімали їхні старішин, як проходив обряд в їхній час,
розпитували, як, які пісні, звідкіля вони брали, вони показували. Трішечки так шукали в інтернеті, дивилися, як проходять ці заходи в других областях. От, і на основі цього ми робили свою програму, так? А що ставили за основу господарі, організатори свята? Що треба було показати? Будь-яке обрядове дійство? Чи були якісь конкретні пропозиції для учасників? Наталя Петрівна? Ні, по самому фестивалі було, кожен колектив мав вибрати, вибрати, хто показував випічку короваю, хто показував тобто свати, елемент, різні елементи обряду весільного. Да. Так, так що ми мали змогу вибрати те, що нам було більш до душі, що ближче, і те, що ми можемо, те, що в нас є. Що показали безпосередньо, який елемент ось святкового дійства ви? Ми? Випічка весільного короваю. Так. Скільки хвилин тривало це дійство? І чи повною мірою ви ось представили цей обряд? Чи уривочками взяли? Тому що ми знаємо, за традиціями свято в українців триває майже тиждень. І уявіть, якщо кожен колектив, кожен район би це представляв. По вимогам конкурсу там, звичайно, давали 6 хвилин. Нам, так, здається, ми, мабуть, хвилин за 5 уклалися або за всі 4. Це так було дуже швидко. Що, я ж кажу, пролетів час, що ми навіть і не помітили. Не помітили. Да. Але між тим журі підкреслило вашу роботу. І, шановні друзі, у нас є уривки з виступу сьогоднішніх наших гостей. Це аматорське відео, це домашнє відео, але ми все ж таки хочемо запропонувати його до вашої уваги, щоб ви побачили, як все ж таки створюється обряд сьогодні нашими сучасниками. Не тільки створюється, а відтворюється з родинних архівів, сімейних, сільських архівів. Прекрасне дійство. Давайте подивимося. Неділю рано синє море грало, літавала мати донько чужу сторононьку. Гроші срібні, щоб не були бідні, а я кладу мідні гроші, щоб були пригожі. Ой, кумонько, Богу дякувати, діждалися Марусю заміж віддати, коровайниць запросити. Тож дозвольте нам і благословіть цей коровай замісити. Якби ви нас попросили, то б скоріше замісили. Якби нам ходить щодень, то ми те і робили, по весіллях ходили, то ми те і робили, по весіллях ходили. Дай нам, Боже, добрий час, як у людей, так і в нас, щасливою годину звеселити родину, щасливою годину звеселити родину. Танцювала кочерга, танцювало помило, довелося лопаті танцювати по хаті, довелося лопаті танцювати по хаті. Оля, тепер нам доля, співаймо, гуляймо, щасти нам доля. Співаймо, гуляймо, щасти нам доля. Ой, як раденько б'ється серденько, сміється, радіє, з кохання мліє. Сміється, радіє, з кохання мліє.
Отакий каравай був замішаний на огляді фольклорних колективів «Троїсті музики». Сьогодні до нашої студії також гості принесли свій каравай. І дуже дякую вам за це. Між тим, шановні жіночки, ви бачите, ось наскільки сьогодні відтворюються українські традиції, але дуже хочеться почути вашу точку зору, що підкреслило журі, на що ставлять професіонали. Наталя Петрівна, коли виступ ваш відбувся, коли вас нагороджували, що говорили досвідчені працівники і взагалі чим була насичена атмосфера от під час нагородження? Що потребує сьогодні суспільство? Хотілося, щоб ті знання, які є у нас, які передали на наші мами, наші бабусі, щоб все це передалося дітям. От вимога така часу, угу. Да? Ми як чужого навчаємося, а свого щоб не цуралися. Ми свого не цураємося. Ми самі співаємо і навчаємо наших діточок. Мені здається, це була головна вимога – передати свій, як говориться, досвід. Да, передати свій досвід. І тому, якщо ви звернули увагу, там були молоді люди. Да? Угу. Було двоє, дівчинка і хлопчик були. Одна із них, дівчинка, це наша з Петрівною внучка. Вона керівник колективу, вона в неї навчається співати. Так. Вона в неї співає, вона солістка і член гуртка художнього читання. Зайняла перше місце на перших ластівках, вона в нас переможницею була, так що у нас діти теж вже із досвідом заспівати, розповісти, вони теж вже вміють. Мені здається, це була головна вимога, щоб передати свій досвід дітям і навчати інших. Да. Так. Наталя Миколаївна, як ви з'явилися у цьому колективі, наскільки давньою є ваша історія і що пов'язано з вокальним жанром? Я в колективі вже 25 років. Я, скільки себе пам'ятаю, я співаю, моя співала мамка, співали брати, сестри, всі ми виросли в клубі. Зараз племенниця співає, ну всі співають. Ну, тобто дуже близько все це, дуже все близько, і ці пісні, які співали нам наші батьки, ми стараємося співати їх на сцені зараз, вже в цей час. Батьків вже немає, звісно, давно, ну, пісня. Пісня живе, да. А пісня продовжується, як правильно ви сказали. Ну, іменно те, що вони співали, повторюю, те, що вони співали, наче вони коло нас. Хто з колективів, які були представлені на огляді, вам особисто сподобалися і чим вразили ось виступи? Можливо, якісь обрядові елементи? Мені сподобався Арбузинський район, як виступав. Чим? Іменно піснями, оце цим, іменно самим обрядом. Яскравістю, так? Да, яскравістю. Це дуже сподобалося. Казанковський, хорошо, теж мені сподобалося. Ну, я взагалі люблю українську музику, українські пісні люблю, ну, це моє. Кожен з колективів, які були заявлені на огляді? У кожного є своє, якась ізюминка своя, що вони її преподнесли, і всі було дуже хорошо. Дівчата, ось ви сільські мешканці, і сьогодні часи особливі в нас, складні часи. Між тим, наскільки наші сучасники дотримуються традицій у власному досвіді? Чи створюються сьогодні такі дійства під час весіль в селі? Чи все це обмежено і лише якісь елементи? Тому що раніше, я пам'ятаю і свої юні роки, я пам'ятаю, як заміж виходила моя сестра, і все це відтворювалося елементами якимось було присутнє. Сьогодні як відбувається у ваших односельчан? Чи важливо це сьогодні взагалі? Чи, можливо, це все це залишається як елемент культури на сцені для, можливо, уроків? Як? Ну, якщо говорити так, то в основному елементами, да, користуємося. От ми з Тетяною Петрівною проводимо разом із працівниками сільської ради обряд одруження. Угу. У нас це справді як святкове дійство. Якщо у селі весілля, це більше, ніж на концерті людей. Це, да, обов'язково. І ми вже, знаєте, до такого рівня доходимо, що ми вже питаємо, ви як в українському там напрямку, чи вже у вас там європейському? Да, ага. Вже є молоді, вже мають право вибрати. Ми хочемо таку або таку, і ми згідно того вже підбираємо пісні. Чи на українській мові, там чисто вже українське, чи там вже, якщо є на, там, більш такого сучасного, то вони вже там більш сучасні пісні співаємо. Так що
ми дотримуємося, намагаємося і молодь, якщо вже да, приходять, говорять, що ось у нас свадьба буде Петровна, ви нам там поспівайте, ми запитаємо, як вам, що вам потрібно. Да, і вже ми, да, і ми це проводимо вже. Так що нас на сцені все це проходить, навіть не в обрядовій кімнаті. А на сцені? Ну, на сцені будинку там, культури. Де розписують молодих, чи це окремо йде? Ви запрошуєте потім у сільський будинок культури? Ні, це в нас є у будинку культури, на звичайній нашій сцені, де ми виступаємо, де ми проводимо концерт. Так. Не в обрядовій кімнаті. Тому що в нас дуже багато людей приходить на весілля. Це в якості поздоровлення для молодих, так? Так. Да. Угу. Вітають односельців. Ну що ж, і це затребовано, ви бачите, вони самі запрошують вас, да. І це добре. Тетяна Васильівна, наскільки, ось ви бачите, що малеча сьогодні тягнеться до цього? Не лише від того, що дорослі кажуть, що це класно, що це потрібно, що це сьогодні дуже актуально, а їм подобається, і вони йдуть за вами, наприклад, розповідають про досвід родини, тому що я знаю, що ви вчитель молодших класів. Так, да, я вчитель молодших класів, і дійсно дітям це подобається зараз. Бувають уроки народознавства, бувають хвилинки поетичні, діти приходять, діти діляться, вони розпитують своїх бабусь і приносять все це до класу, діляться своєю інформацією. І дуже цікаво, коли хтось з дітей розповів один там кусочок якогось обряду, той заспівав пісеньку і взагалі одержується ціле щось таке велике і цікаве. Дуже добре. Насправді, що відбувається, по-перше, зв'язок поколінь, а по-друге, що наші діти, вони є продовжувачами, так? І якщо ось трохи порозмислити і трохи спрогнозувати майбутнє, дуже хочеться, щоб дійсно не лише відтворювалися елементи весільних обрядів, взагалі обрядів, а щоб люди розуміли суть цих обрядів, тому що кожен елемент, він насичений дуже величезним значенням. Дивіться, ось заміс короваю. Я знаю, що там не кожна жінка мала підійти навіть до того короваю. До речі, коли ви збирали інформацію, з чого ви починали, що вам головніше ось хотілося показати? Сам обряд чи відтворювати глибину для того, щоб, знаєте, це підкреслити, можливо, певну різницю тої ментальності глибокої нашого коріння, наших бабусь, дідусів, і, можливо, не такі настрої сучасності, тому що сьогодні сучасність, вона, знаєте, так, поверхня. Коли працювали над обрядом, з чого ви починали, якось до глибин цих зверталися? Ну, як ви працювали над обрядом? То як ми працювали? Ми, так, звісно, ми брали з самої глибинки, як сам готувався рецепт самого випікання короваю, самих рецептів, які добавки, все ми були в цьому, з рецептами знайомлені. Потім сам порядок, от, допустим, ми вам там показали, що, бачите, як за і проти. Коли одні печуть, місять, то другі вже їх осуждають. Тоді вони, виходить, що вони їм відповідають, що оце ці всі маленькі зюминки нам хотілося відтворити в цьому обряді, от випіканні короваю. Самі ці заміс, ми тут його теж показуємо, там кладуть і масельце, і яєчки, і копійки кидають. Оце воно все ж йде. Ось про це я хотіла, щоб ви сказали, що це не просто показати, що це весело, що це яскраво. Ні, що там це... є і сльози. Ось там, бачите? Там є і жалобні, вже такі жалісливі пісні. І ми ж перед самим початком, ви ж бачите, коли нас запрошує господиня випікати, вона там стоїть, плаче. Ми співаємо сумної пісні. От. А потім, коли вже і якщо ми вже замісили, потім ми вже починаємо вже так веселитися біля нього, відправляємо його в піч. Наскільки все продумано, кожен етап, кожен елемент. По-планово, ми готували його по-планово. Ось так, і yeah. Добре, дуже добре, що ви звертаєтеся до цієї глибини, і ви спробуєте її відтворювати не лише ось так оглядово, а саме ось так детально, кожен елемент підкреслений. Закінчився певний етап вашої творчості, вже гран-прі є, вже можна радіти. Між тим, до чого готуєтеся ще, щоб ви хотіли показати, чи можливо односельчанам, чи можливо до якогось іншого заходу готуєтеся?
Ми готуємо, у нас на Покрову 14-го іде День села, ми готуємо День матері, День козацтва, День, це ж Покрови святої, і у нас якраз святковий захід, виходить, на 14 у нас жовтня. Можна додати? Просто в нас у цьому році, на 14 число, у нас буде 205-та річниця села Калуга. Можна запросити земляків? Так, да. Можна, запрошуємо всіх земляків до нас на свято 14-го числа на Покрову. Будемо раді вітати всіх. Можна вже зараз сказати, що будуть певні родзинки, чи поки ви готуєте програму? Ні, це в нас секрет. Секрет. Ну, дякую, дуже дякую. Милі жіночки, дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Я бажаю успіху вам у творчій діяльності. Хочу, щоб перше гран-прі було не останнім, а багато ще було, щоб зустрічалися тут, щоб співали нам пісні. І творчий шлях був дійсно насиченим, яскравим, такий, як ви самі є. Дякую вам за це. І, шановні друзі, я хочу попрощатися з вами до наступної зустрічі в ефірі, але закінчити нашу сьогоднішню зустріч весільною піснею, побажанням, прекрасним, яскравим співом від наших гостей. Будь ласка, для наших глядачів. Тепер нам воля, тепер нам доля, співаймо, гуляймо, щастя вам доля. Співаймо, гуляймо, щастя нам доля. Ой, як раденько в'ється серденько, сміється, радіє, з коханням ліє. Сміється, радіє, з коханням ліє. Тепер нам воля, тепер нам доля. Співаймо, гуляймо, щастя нам доля. Співаймо, гуляймо, щастя вам доля.